Це покликання душі. Так про свою нову професію відгукується Яна Бондаренко. Жінка вже за 3 місяці працює охоронницею в одному із супермаркетів Дніпра. Ділиться, попри те, що робота здебільшого чоловіча, складнощів не виникало. Якось захотілося себе спробувати в ролі охоронця. Поклик душі був, скажімо так. На ногах, в принципі, 8-10 годин, буває 12 годин зміна, коли як. Слідкую за персоналом та за покупцями, бувають забудькуваті покупці, ми їх повертаємо, вони проплачують, всі ми люди. Нині у мережі супермаркетів, де працює Яна, ще 35 жінок обіймають посади охоронниці, ділиться керівник персоналу. Навіть маємо 3 начальників відділів безпеки. Також ми перенавчаємо на такі спеціальності, як і фахівчині з обробки м'яса. Це суто чоловіча була в нас професія, бо там важко. Ми перенавчаємо, вже зараз у нас по компанії таких 11 жінок. Крім цього, дедалі частіше можна побачити жінок-операторок на заправних станціях. Серед них Тетяна Кривошей. Дніпрянка працює 2 місяці. До цього ж також мала нелегку роботу ливарницею. Ви ж бачите, яка ситуація в країні, що хлопці наші, деякі жінки, дівчата, в основному хлопці, чоловіки, вони йдуть, захищають нашу країну. Тому нам, жінкам, треба брати на себе, на своє плече жіноче, цю важку роботу. Головне – перемога. Нині начальник однієї з автозаправних станцій Дніпропетровщини ділиться. До повномасштабного вторгнення у нашому регіоні у компанії саме серед операторів працювали 50% жінок і 50% чоловіків. Нині статистика змінилася – 80/20. Бо ж з 2022 року мобілізувалися або пішли добровільно воювати більш ніж 1000 робітників. Серед них 39 загинули. Та попри усе, фахівці наголошують – робота не із легких. Так, це робота важка, особливо, як ми сьогодні, така спека стоїть, і це треба побігати однієї машини до другої. І чоловіки заморюються, а дівчата самі розуміють. Тобто оцей тягар лягає на їхні плечі. У міській раді кажуть, нині чи не кожна сфера діяльності відчуває кадровий голод. Усе через мобілізацію чоловіків. Чинне законодавство на теперішній час визначає Кодекс законів про працю обмеження щодо використання на важких роботах праці жінок задля забезпечення її здоров'я. Але ми знаємо про те, що у зв'язку з мобілізацією на підприємствах промислових, на Криворіжі, в нашому рядом місті Павлограді приймають навіть на шахти. Нині у службах зайнятості Дніпропетровщини діють центри професійно-технічної освіти для працівників. Лише торік за потребами звернулися понад 25 тисяч жінок. Серед них були і ті, які навчалися на машиністок котелень, водійок трамваю, тролейбусів, верстатниць, електрозварниць, сантехніків. Альбіна Гриненко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».